Один лише маленький і безневинний на перший погляд акумулятор від мобільного забруднює отруйними речовинами 40 кубічних метрів води. Тим часом ми викидаємо усі ці речі в звичайні смітники. Далі – на полігони, звідки після дощу ртуть та інші отрути зрештою потрапляють у наші шлунки. Зрозуміло, такі шкідливі відходи треба утилізовувати окремо, але на вилучення з такого сміття небезпечних речовин потрібні спеціальні установки. Придбати їх не проблема, їх виготовляють, справа в іншому – де взяти гроші на цю безперебійну роботу. За границею вони утилізація таких небезпечних речовин закладена в саме виробництво того чи іншого товару. Ну, ми не можемо так його передавати, як вони передають, тому що привозять і несанкціонована торгівля відбувається, і не тільки в магазинах, а й на ринках. Тому законодавством вирішено, що включати в тарифи, закладати утилізацію цих небезпечних відходів в тарифи населенню. Проте це теж не є вихід, тому що не всі користуються такою кількістю там мобільних чи телефонів, чи тих самих оргтехніки, комп'ютерів. Чимало бюджетних установ, навчальних закладів зобов'язують користуватися лише енергоощадними лампочками, наче справедливо і економно. Проте повертати кошти, обіцяні за утилізацію відпрацьованих ламп із вмістом ртуті, ніхто не поспішає. Їх або роками складають, або ж вимушено й крадькома викидають. Установки з вилучення небезпечних речовин з твердих побутових відходів стали б в нагоді, тільки коштують вони дорого, і дозволити їх собі можуть далеко не всі міста обласного значення, не те, що навчальні заклади чи бюджетні установи. Однак, аби потім самим же в майбутньому не труїти, слід подбати про це сьогодні. У Кам'янці-Подільському купили таку установку в складчину, в тому числі за гроші Агенції суспільного розвитку. Розрахована установка на місто із 100-тисячним населенням. Визначається підприємство, яке буде розміщувати в себе цю установку, і розробляються відповідні документи, саме ліцензія на операції, на здійснення операції у сфері поводження з небезпечними відходами. Самі по собі установки без співпраці з комунальниками та без розуміння населення користі не принесуть. Лише спільні дії спрацюють на результат. Міркують придбати таке обладнання і в обласному центрі, адже тут зосереджено найбільше таких відходів, які шкодять довкіллю. Буде вилучати ртуть, небезпечні речовини, якщо це не розберігаючі лампочки. Далі пресувати остатки і здавати вже на полігон як не перший клас небезпеки, не як небезпечні, а як малонебезпечні речовини. Коли це станеться і чи повсюдно такі установки зможуть купити, питання наразі мають вирішувати представники місцевого самоврядування.